Підприємець пан Василь із болем пригадує день, коли безжалісна стихія за 15 хвилин зруйнувала те, що господар наживав десятки років. Льодові брили вагою більше тонни, що несло течією з місцевої річки Обавки, нищили все на своєму шляху. Чоловік радіє, що в той час на подвір'ї не було дітей. То півтора чи хлопчик любить бігати, і то така та крига йшла, айсберги, то воно би його занесло, і ми б його не нищили. Чесним словом, то б було ще горе. Льодохід був нещадним. Не вдалося врятуватися й худобі. Як видно, на стінах будинку вода піднялася майже на рівень чоловічого зросту. Все, що було на подвір'ї у пана Василя, знищено. А це чимало. Техніка, в тому числі і побутова, інструменти тощо. Затопило сарай, підвали, кухню, та й це не найгірше. Вода пошкодила те, із чого жила велика сім'я. Ресторан, що роками годував родину, відновлені хоч і підлягає, але збитків завдано чимало. Електротовари вийшли із ладу, у залі підлога, стіни та меблі і досі мокрі. Сім'я пана Василя до цих пір у шоковому стані. Не знають, за що братися у першу чергу. Це мені треба мінімум місяць. Це мої зяті, я будемо працювати, чистити. Згідно із актом, що склала спеціальна комісія при селищній раді, господарству пана Василя нанесено збитків на суму 304,5 тисячі гривень. На другому місці – розвалений вщент будинок на вулиці Фрідяшівській, що оцінили у 200 тисяч гривень. Картина просто шокує. Рештки даху тримають лише дверна коробка, сервант та сарай. В першу чергу завалилася середина, сарай. Завалилася ця сторона, де вже хата, півхати. І потім через декілька минут остальне, випала та стіна і сіла остальна криша. У самого пана Степана вдома теж аврал. Льодові завали, під якими ще дві загиблі кози, розбирають до цих пір. А побутову техніку, що оцінили у кілька десятків тисяч, вже теж можна викидати на смітник. Згідно зі списком спеціальної комісії, у селах, що входять до Кольчинської селищної ради, наразі 11 постраждалих сімей. Сума збитків та кількість підтоплених дворогосподарств уточнюється. На суботу на 6 годину вечора було складено 11 актів по 11 дворогосподарств, які підтоплені. Але я знаю, що ще не всі, бо сьогодні зранку складують акт ще один, і в 5 годині ще одна жіночка прийде. Скільки їх буде, я зараз не можу сказати. Збитки колосальні, несподівані, думаю, буде вище мільйона. Скільки цифр, будемо знати, може вечором, може завтра. Як зазначили у Мукачівській РДА, збитки постраждалим мають компенсувати. У нас грошей в резервному фонді небагато. Є гроші в вільних залишках, то можливо на найближчій сесії, яка буде в цьому місяці, то скоріш за все буде виділено якихось грошей на ліквідацію. Але знаю, вже є інформація з області, що всі будівлі, які пошкоджені або зруйновані, будуть відновлені за рахунок обласного бюджету. Більше про причини підтоплення у селищі Кольчино, наслідки та боротьбу із ними дивіться у підсумковій програмі «7 днів у неділю».